Пасажири цього автобусу їдуть до Покровська. Транспортний рейсовий, а зафрахтований для особливих медичних справ. Мешканці Срібницького, Старостинського округу їдуть на щорічний медогляд. Сьогодні це вперше в нас виділили нам автобус від нашого Старостинського округу. 15 чоловік їдуть для проходження профільних спеціалістів до міста Покровська. В селах раз на тиждень прийом ведуть сімейні лікарі. Вони знають проблеми своїх пацієнтів, але консультації вузьких спеціалістів важливі, особливо людям з хронічними захворюваннями. І для цього не треба чекати в чергах і діставатися міста самотужки. Саме перше, що це безоплатно, а по-друге, що це організовано, і ми будемо мати змогу пройти якихось вузьких спеціалістів. Проблемно вибратися, проблемно стало, все життя змінилось дуже круто. Поки жінки промірковують, як все встигнути, і лікарів відвідати, і на базар попасти, пан Володимир з певним скептицизмом відноситься до такої подорожі. Ті, хто мені треба, мабуть, їх і не буде. Невропатолог мені потрібний і ендокринолог. А що Бог дасть, хоч аналіз здати. Водій Покровського транспортного відділу об'їхав всі села за графіком. В селищі Шевченка о 8:30 його вже чекають. Звідси теж їдуть люди на профогляд. Серед них 83-річна Марія Іванівна, якій потрібні всі спеціалісти. А що в мене болить? Все болить. Ноги пухнуть. О 9:00 всі вже на місці. В амбулаторії селян зустрічають і пояснюють, як проходитиме профогляд. Медзаклад підготувався до комплексного огляду приїжджих пацієнтів. Профогляд входить стоматолог, невропатолог, гінеколог, дерматолог, лор, хірург, аналізи, електрокардіограма і флюорографія обов'язкова. Всіх пацієнтів відвели до різних кабінетів. Пан Володимир, що сумнівався в наявності невропатолога, потрапляє до нього зі всього автобусу першим. Потім його замість ендокринолога, якого дійсно немає, проконсультує терапевт. Великих черг до спеціалістів не було, і за перші півгодини профогляду приїжджі пацієнти в деяких кабінетах вже побували. Аналізи поздавали вже, тепер на ЕКГ чекаємо. Как все организовано, скажите? Организовано, ждут нас в каждом кабинете, нас ждут и без проблем. При цьому профогляд неформальний. Лікарі дійсно дають рекомендації, оглядають пацієнтів. Язичок стрічний, вишим За довоєнними планами, у Покровській громаді вже другий рік поспіль працює програма «Доброзичлива медицина». Очікувала, що вузькі спеціалісти приїжджатимуть в села для надання медичних консультацій. Навіть були домовленості використання мобільного флюорографу. Війна внесла корективи, і зараз вузькі спеціалісти приймають лише в місті. Коли був об'їзд з Сергієм Добряком, з нашим керівником, люди зверталися до нього і просили все ж таки поновити цю програму і якось вирішити це питання. Отже, як ми вирішили це питання? Ми все ж таки вирішили людей довозити і виділяти спеціальні дні для медогляду мешканців старостинських округів. Сьогоднішній візит мешканців віддалених сіл до міських лікарів пройшов, так би мовити, в тестовому режимі. Але тепер програма буде працювати на постійній основі. Продовжують формувати списки бажаючих з'їздити безкоштовно на безкоштовну консультацію до вузького спеціаліста. Наступними стануть жителі Лисівського, Старостинського округу.